До корита! По одному слову про школу Такудіса. Міді. Ува. По одному Чурка. слову. Та я ж не собі... Окей, чурка, добре, приймаємо. По одному школу про слово Такудіса. Ти сказав чурка. Самопознання. Все буде добре. Можна виправити. Я просто подумав. Давай. Чурка. Добре. Що ти взагалі? Перше спадає на думку про школу Такудіса. Трачук. А Золотана я знаю. До корита! Петро Корнелюк! Ведучі прийшли на фуршет, а музиканти вже тут, як завжди. В принципі, так. Все стандартно. За моєю спиною виступає група Комікси. Кажуть, що це найкрасивіша група в Києві. Раз, два, три, чотири, сумно заграй, дивись на мене, грай музико, грай. Зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки запиши. Найприкольніший кавер на Софію Ротару. А це, власне, і сама Софія Ротару. Артистка, хоче щастя. Ой, любим Сергей, до свидания, Сергей Змеев.